В прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. У Запоріжжі з'явились перші камери автоматичної фіксації порушень швидкісного режиму. Відтепер поганяти стане собі дорожче, адже не так давно за перевищення швидкості значно зросли штрафи. Крім того, в місті та на дорогах області швидкість вимірюють поліцейські з допомогою лазерних радарів Трукам. Тож, скільки камер вже є та де їх планують встановити, дізнавався Валерій Калайтан. Увага, вас знімають. Точніше, фіксують швидкість руху вашого авто. Камери автоматичної фіксації вже у Запоріжжі. Першу дня ми встановили на Дніпрогесі. П'ятницю ці камери були нам завезені на відповідальне зберігання і от помаленьку починається їхнє встановлення. Загалом у Запоріжжі планують встановити камери автоматичної фіксації на таких ділянках. Проїзна частина Гревлі – Дніпрогес, скоріш за все, в обох напрямках руху. Вулиця Істоміна, район перехрестя набережної магістралі та вулиці Немировича-Данченка. Острів Хортиця – дорога у напрямку з мосту Преображенського до музею Запорозького козацтва. Ми вибирали ці ділянки за наявністю матеріалів у нас статистичних щодо настання дорожньо-транспортних пригод з смертельними або з потерпілими наслідками. Про кожну камеру фіксації водіїв попереджають відповідні дорожні знаки. Хочу звернути увагу, що перед всіма камерами вже є встановлені в тих місцях знаки, що ведеться автоматична фіксація. І відповідно до цих знаків може знаходитися як камера автоматичної фіксації, так само може стояти поліцейський і здійснювати вимірювання лазерним приладом Трукам. Поки триває процес встановлення камер, фіксація не здійснюється. Так само, поки не надсилають і так звані листи щастя, власне, самі штрафи. На сьогоднішній день вони не працюють. Перший період вони працюватимуть у тестовому режимі, про що усіх наших мешканців буде додатково повідомлено. І після тестового режиму вони вже будуть працювати належним чином, тобто вже люди будуть отримувати штрафи за свої порушення. Про це також ми проведемо і з вашою допомогою всім доведемо. Правоохоронці нагадують, виміряти швидкість руху, а відповідно і можливі порушення, покликані також і Труками. Окрім цих камер, які невдовзі будуть у нас вже функціонувати, окрім них у нас ще є і 5 приладів Трукам, які на сьогоднішній день ми розпорошили як на території нашого міста, так і на території нашої області. Тому що у нас є позитивна динаміка Київської області, де у них там більше як втричі знизилися дорожньо-транспортні пригоди. Тому ми дуже сподіваємося, що це в нас буде такий речах, які водії бережуть себе, своє життя і оточуючих. Відповідно, перевищувати швидкість не лише небезпечно, а економічно невигідно, адже штрафи зараз чималі. Якщо плюс 20 кілометрів – це є штраф 340 гривень, плюс 50 кілометрів – це є штраф 1700 гривень. Загалом у Запоріжжі планують встановити з десяток камер автоматичної фіксації і більшу частину до Нового року. Ми можемо розмовляти про ті 5 чи 6 камер, які будуть встановлені державною установою Міністерства внутрішніх справ. Окрім цього, нам ще відома інформація, що міською радою нашого міста також буде просуватися це питання щодо встановлення ще 3 чи 4 камер автоматичної фіксації, вже які будуть встановлені за їхні кошти і обслуговуватися також їхнім коштом. Також автоматизовані системи планують запустити і в області. У нас ще планується встановлення по 2 камери автоматичної фіксації у місті Мелітополі та у місті Бердянську. Патрульні наголошують, дозволена швидкість руху в місті – 50 км на годину. На окремих ділянках максимальна швидкість позначена відповідними знаками. Шановні громадяни, на сьогоднішній день жодних змін щодо швидкісного режиму у нашому місті немає. Тому просимо вас керуватися правилами дорожнього руху щодо дотримання безпечної швидкості 50 км на годину, а також бути уважними і звертати увагу на дорожні знаки, які на певних ділянках можуть змінювати швидкісний режим. А саме це може бути 40 км чи 30. Валерій Калайтан, Віталій Подолян, ТВ5. Каштаном, а пандемія хворіти. Українські каштани почали на початку 21-го століття. Наразі багато вражених дерев помічено і в Запоріжжі. Причиною стала мінуюча міль. Звідки взявся цей шкідник, як з ним боротися та чи можливо вилікувати каштани, досліджувала Ксенія Клещенко.
Ось так виглядає листочок здорового каштану. Свіжий, зелений та без жодних пошкоджень. А ось таке листя вже свідчить про певні проблеми з деревом. Наскільки ж це серйозно? Спробуємо розібратись. Як часто ви спостерігали на листках дивні коричневі плями? Наразі їх можна побачити на багатьох каштанах у місті. Дерева масово хворіють. Причина – комаха розміром у кілька міліметрів, каштанова мінуюча міль, яка відкладає свої личинки всередині листя, створюючи так звані міни. І таке зараження може мати фатальні наслідки. Взагалі каштани можуть засихати, і там певні гілки, на яких розвиваються, то вони сохнуть, і каштан вже не буде таким привабливим об'єктом в комунальному господарстві, ну і взагалі втрачають свою зелену біомасу, яка якраз виробляє той кисень, який потрібен нам в міських екосистемах. Шкідник кінського каштана завдає серйозних збитків міським зеленим насадженням. Розмір шкоди, викликаної цим видом, в Європі рахують сотнями мільйонів євро на рік. А розповсюдження шкідника все ще не припиняється. Поширення молю почалось з Македонії та Австрії. На початку 90-х шкідник з'явився в Угорщині, Словаччині, Чехії, Німеччині. У 1998 році каштанову міль виявили у Нідерландах та Греції. Згодом шкідник розповсюдився практично по всіх країнах Західної, Центральної та Східної Європи. На початку 2000-х він досяг Англії і Данії на північному заході та України на сході. І після того він дуже швидко почав розширюватись по всій Україні. Зараз ми можемо його спостерігати. По всій Україні, від Львова до Харкова, від Києва до Одеси, він є повсюду і саме вражає ложно-кінський каштан. Мінуюча міль може вражати ще платани і клени, але такі випадки трапляються рідше. Ще каштани схильні до захворювання китайським грибом. Виглядають ці хвороби майже так само, та на коричневих плямах спостерігаються чорні цятки – грибки. Вони з'являються саме в таку вологу погоду, і вони можуть бути як наслідком того, що вже рослина ослаблена каштанову міллю. Чому так? Тому що на листці може бути до 200, на одному листці до 200 особин. І тобто дерево, яке хворіє, скажімо так, із рік в рік, то воно ослаблює свою захисну систему і потім вже вражається іншими хворобами, які можуть бути у інших дерев. Альтернативним варіантом боротьби з каштановою міллю є заміна кінських каштанів, наприклад, на стійкі види, такі як червоні каштани. Але це досить затратно. Ну, по-перше, нам потрібно буде ліквідувати ті каштани, які вже є в місті, а це, скажімо так, певні затрати для міста. І потім закупка саджанців, їх висадження. Ну, і ми ж з вами розуміємо, що це пройде декілька років для того, щоб вони набрали якраз ту крону, яка потрібна місту для того, щоб отримувати і тіні, і кисень, і так далі. Ще розглядають спосіб біологічного підходу – випускати біля дерев комах, які б могли годуватися саме каштановою міллю. Також може бути дієвим використання хімічних препаратів для знищення шкідливих комах. І ще один варіант, чи не найпростіший, проте ефективний – збирати листя, щоб не допустити розповсюдження мінуючої молі, адже личинки цього виду живуть саме у них. І потім взимку, наприклад, вони утворюють мину таку і залишаються. І після цього навесні там з'являються вже метелики, які зможуть заражувати далі дерева. Вже вражені листки коричневого кольору, вони вже опадають. І це є якраз тим середовищем для подальшого виплоду і так далі. Тобто, знову ж таки, буде йти ураження. Тому бажано, щоб ми листя з вами збирали, убирали і влітку, і наприкінці осені їх вивозили. Возити, утилізувати. Та краще, щоб всі ці способи працювали укупі, твердять фахівці. Комплексний підхід, саме збирання листя, певні уколи, ін'єкції, які робляться для дерев, ну і випускання, скажімо так, ентомофагів, то, я думаю, приведе до того, що дерева зможуть стійко переносити саме цих шкідників. Ксенія Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5. У розпал літа і знижки гарячіші, і розпродажі спекотніші. Дістати модні речі за приємними цінами – від цього не відмовиться майже ніхто, навіть коли вони і не потрібні. Одяг купується, а місця у шафі все менше. Так і з'явилася проблема забруднення планети через модне сміття. Втім, можливість залишатися стильним і водночас бути в екотренді є, як вивчала Марія Маракеля.
Спекотні знижки, шалені розпродажі і такі привабливі акції. Яскраві цифри, відсотки з вітрин так і заманюють покупців, а особливо тих, хто слідкує за трендами. Шалений попит породжує так звану швидку моду, доступну масовому покупцю. Моментально вийшов тренд, моментально появляється в магазинах. Но проблема как раз в том, что тренд скоротечен, трендовые вещи покупаются массово, после чего они выбрасываются и очень редко утилизируются покупателями. Швидка мода – це біч екології, переконана персональна стилістка та шопінг-консультантка Ольга Скірта. Лише окремі бренди сьогодні можуть віднести себе до стійкої моди. Їхні речі довгий час не втрачають актуальності. Є й такі, що створюють нові колекції з переробленого одягу. Экологичная мода – это явление в модной индустрии, когда бренд берет на себя полную ответственность за невред, за то, чтобы не навредить окружающей среде производством своей вещи. Причем ценность самой вещи определяется количеством вреда, которое было оказано за весь путь жизнедеятельности вещи. А шкоду від швидкої масової моди насправді важко переоцінити. З цього приводу екоактивісти не перший рік б'ють на сполох. Звичайні футболка та штани, джинси, які носять всі з нас. Перший етап – виробництво. Це використання води. Одні джинси, на виробництво одних джинсів використовується більше 7 000 літрів води. На виробництво однієї футболки – більше 3 000 літрів води. Ресурси вичерпуються, синтетика виділяє небезпечний мікропластик, одяг не перероблюється. Текстильна промисловість стала одним із головних забруднювачів води на планеті. Чим більше ми беремо одягу, тим більше мікрочастинок та хімічних фарб виділяється у довкілля. З однієї пари джинсів, підрахували науковці, біля 50 000 частинок під час одного лише прання виділяються у воду. Наші очисні споруди взагалі не розраховані на такі мікрочастинки. Часто і шафи не розраховані на ту кількість речей, які ми купуємо. Що ж з ними робити? Варіанти є різні. Соблазнились на красный ценник, но не ваш размер, неправильно сидит, купили без примерки. Подобные вещи, которые совершенно новые, мы можем сдавать в комиссионные магазины, которые занимаются продажей либо уже ношенных вещей в хорошем состоянии, либо же в качестве шоурума они показывают те вещи, которые у нас с бирочкой и новые. Комісійних магазинів у Запоріжжі колись було багато. Через високі податки залишилися одиниці, не витримують конкуренції секонд-хендів. Проте це одне з тих місць, де речам дають друге життя, а їхні власники мають з цього якусь копійку. Ми робимо, приходимо до спільного знаменателю. Тобто людина говорить свою ціну. Ми говоримо, що от, якщо ви хочете, треба продати. Людина согласен, він здає. Але якщо він не согласен, ну, різні бувають категорії людей. Он уходит, допустим, приходит 20 человек сдавать, мы принимаем 5-4. Орієнтуються перш за все на якість, оцінюють стан. Перевагу надають одягу з натуральних матеріалів. У середньому за тиждень приймають з півсотні речей. Это сейчас отрасль очень развивается по всему миру, и мы хотим, чтобы у нас тоже в Украине тоже развивалась. То есть не уходили комиссионки в теневую позицию, потому что если будут развиваться, значит, это налоги, которые идут в казну, это создание рабочих мест, и это есть, куда людям можно сдать. Можливість віддати речі на благодійність теж ніхто не скасовував. Вже шостий рік у Запоріжжі працює магазин «Даруй добро», куди кожен охочий може принести свої речі, зокрема й одяг. Щотижня волонтери відправляють близько 2 тонн гуманітарної допомоги. Это 95%, которые уезжают с нашего магазина для людей, которые нуждаются в помощи бесплатной. Также у нас есть ветошь, это где-то приблизительно 2%, которые также у нас не пропадают, мы их не выкидываем. Они идут в приюты для животных, едут. И только там около 3% идет на продажу в магазине, чтобы магазин и наш проект существовали. Жіночий, чоловічий одяг для дітей та підлітків приймають всі речі незалежно від розміру чи сезонності. Якщо приймати сезонно, ну, це буде менше у нас допомоги. Тому ми приймаємо все. Головне, щоб воно було в хорошому стані. Що значить в хорошому стані? Чисте, опрятне, без дірок, да, ну, желательно. І тоді ми вже сортуємо.
Та де б не проходив шопінг, він має бути свідомим. Стилісти радять заздалегідь складати так званий шоп-лист, а ще будувати функціональний гардероб, в якому різні елементи одягу можна легко скомбінувати. Деякі практичні поради для стильного луку ми від Ольги Скирти почули. Второй слой у нас задан тем, что мы приобрели брючный костюм. То есть второй слой у нас подходит каждому из низов, и при этом под него ложится любой из верхов. И в качестве второго слоя я взяла вот такой вот жилет, который опять же подходит под все низы и ложится на все верхи. Так, лише з 11 одиниць одягу стилістка запропонувала кілька десятків комплектів. Добавив правильними аксесуарами, ремнями, серьгами, не повторится леди ни один раз. Не нужно скупать все, что есть с красными ценниками на распродажах. Нужно подходить разумно, и вы будете экологичным потребителем. Марія Мерекелян, Олег Мовчанюк, Костянтин Грушко, Артем Герасимов, ТВ5. Документальний фільм «Крокодили» з циклу «Дике життя» далі на каналі ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 17:00.